дал би оцінку цінковому Софі. Я автор проєкту, який називається «Україна Кола режисер». Ми почалися як проєкт «Travel Zone» з бажання досліджувати Україну і розповідати про те, якою Україна є зараз. Тобто нашим таким найважливішим компонентом кожної нашої історії є фактично жива історія. Тобто ми показуємо те, що на даний момент ви можете побачити в Україні, те, що ви можете, люди, з якими ви можете познайомитися, історії, які ви можете відчути. І таким чином ми розширюємо наші знання про Україну, тобто ми намагаємося всередині країни популяризувати саму Україну і розповідати, наскільки в нас є надзвичайно багато цікавих і неймовірних історій, локацій, героїв. Дякую. І в той самий час проєкт перекладається на 9 мов, тобто ми намагаємося комунікувати Україну в світі. Це один із наших таких перших форматів, які у нас виник. Ми відзняли близько 100 локацій в межах України з квадрокоптера, про які вирішили зробити такі коротенькі ролики. Це однохвилинні відео, які зараз транслюються в кількох аеропортах, в поїздах Інтерсіті, я думаю, що, можливо, ви їх бачили. Слід зазначити, що всі відео, вони є в мережі, вони в відкритому доступі. І, власне, мені видається, що можна їх використовувати дуже. До нас дуже часто пишуть школи, вчителі, які хотіли би використати матеріали і запитують дозволу. Насправді цього дозволу у нас не потрібно запитувати, бо абсолютно вільно можете їх використовувати. Про кожне таке відео однохвилинне, воно містить всього 6 речень коротеньких. І нам надзвичайно важко дуже часто вибрати ці 6 речень, оскільки над створенням одного такого відео працює команда з 10 людей. Тобто це одна хвилина відео, але 10 людей його створюють просто тому, що тільки текст створює 3 людини, іде пошук інформації, іде написання тексту, іде його редагування, і потім, власне, в нас ці відео є іншими мовами. Навіть тут в цих коротких є там трішки субтитрів, до цього відео, наприклад, є там чеська ліжка. От. Власне, ми зіштовхнулися з такою проблемою. Я думаю, що ви теж час від часу на це наштовхуєтеся. Наприклад, коли ми робили відео про Кам'янську фортецю, ми спілкувалися із заповідником, із директором заповідника і з кількома істориками для того, щоб уточнити інформацію, наскільки те, що ми зібрали, є достовірним. То ми зрозуміли, що приблизно 70% всього, що в інтернеті написано про Кам'янську фортецю, це абсолютні фейки, неправда, просто якісь художні домисли, дуже часто гідів, які розповідають просто якісь казки вигадані. От. І здавалося б, таке відоме всім місце, і дуже легко ми мали би нашкребти в ці 6 коротеньких речень, але це було надзвичайно складно. Ми працювали над цим там 3 дні просто, щоб цей текст, ну, він був адекватним, ми могли його далі поширювати і перекладати. Бо ми розуміємо відповідальність за кожне це речення і розуміємо, що якщо ми десь, допустимо, якусь помилку і десь на нас покаже пальцем якийсь історик і скаже, що ми поширюємо якісь вигадки, то відповідно постраждає репутація всього проєкту, а не просто одного відео. Також ми від старту проєкту почали робити презентаційні відео кожного із регіонів. Ми поділили Україну на 16 регіонів. Скочуй.
чому 16 регіонів? Бо ну, ми знаємо наш адміністративний поділ, який нам залишився в спадок від Радянського Союзу. Ми вирішили відштовхнутися від історичного поділу, тобто в нас є Поділля, Галичина, Бессарабія, Волинь, Таврія, Слобожанщина, в якій ми зараз власне знаходимося. Власне, на перших сторінках книжки у нас такий поділ. Власне, тут можна по ній дивитися, на якій сторінці цей регіон знаходиться. Потім можна подивитися. Так, тому ну, ми намагаємося показувати сучасну Україну, і для нас там поняття декомунізації — це не просто знищення радянських пам'яток, але це і переосмислення власне того спадку, який нам залишив Радянський Союз, в тому числі і з історичними територіями. Бо ну, дуже мало хто говорить: я дніпропетровчанин або там я хмельничанин. Якщо людина з Кам'янець-Подільського чи там десь з Поділля, то люди асоціюють себе з Поділлям, з Поліссям, з Волинею і так далі. От. Ну і це одне із таких відео про Бессарабію. Сорі, у нас тут складно. Цього музею стоїть 60 пам'ятників Леніна. Так, вони спочатку їх купували, а потім їм почали привозити просто так. І це з Одеської площі, центральний Одеський Ленін, у них був розпилений, до них привезли. Там є екскурсії? Так. Супер. Це насправді музеї радянського минулого — це дуже крута ідея, яка, ну, на жаль, у нас дуже багато цих от таких пам'ятників було втрачено. Бо насправді через ці пам'ятники можна показувати, наскільки страшною є імперія, режим. І таких відео у нас всього 16. Про 16 регіонів. Так, цікаво те, що це відео ми знімали тільки 2 роки назад, так? Ми були в експедиції 2 роки назад в Бессарабії, і зараз у нас почалося нове коло експедиції, і буквально через кілька днів команда знову прийде в Бессарабію знімати нові історії. Тобто, загалом ми наш весь проект позиціонуємо як такий майданчик, як енциклопедія таких історій. Тобто, ми збираємо їх, і це не новини, які є ситуативними і які через два дні будуть вже не актуальними. Тобто кожна наша історія, яка була записана, вона є таким архівом там, і вона буде актуальною по суті завжди. І з часом ці історії, які ми створюємо, вони набувають ще більшої актуальності і цінності.
Ну, власне, минулого жовтня ми закінчили об'їзд всієї України, тобто за 2.5 роки ми об'їхали всі регіони, крім окупованих територій. І, власне, ну, одним з результатів стала книга, яка вийшла в видавництві «Старогладу». Ми можемо подивитися одну із наших історій. А можна запитання по ходу? Так. А чому саме 6 речень описують ваші відео? Ну, це один із форматів, цей однохвилинний, просто... Це ви так просто... Ну, найзручніше... Це ні до чого не підв'язане. Ні, в цьому немає ніякого. Угу. Дякую. Це просто формат. Сучасних людей ж не любить багато числа 60. Ну, власне так, тому у нас є формати однохвилинні, є формати ось як... там, 10 хвилин, зараз ми створюємо такий новий формат, де ще довчуємо історію, 15 хвилин. То ми у нас досить багато різних форматів відео, які ми працюємо на будь-який смак, тому що ми виходимо на різні майданчики, на різні соцмережі, і там різна мова або різне спілкування має бути. Наприклад, таку історію, як ми зараз подивимось в Інтерсіті, навряд чи слід показувати, тому що навіть субтитрами це, напевно, 6 хвилин буде занадто дивитися на екрані. А хвилинні відео, де є 6 речень і де є показ там, якогось місця або регіону, воно якраз дуже туди пасує. Тому ми обираємо такі різні майданчики і від того вже відштовхуємося, створюємо формати відео, які б там було б найактуальніше. А книга десь продається ваша? Чи... Гарні є, вчора бачила. Є книга. Ну, ми її тут взяли з собою, ви можете її купити після події. А подивитися можна? Так, звісно. Передасте. Добре, я куплю, а люди хай подивляться. У нас на сайті також є можливість така, є можливість доставки. Я належав до тих, кого потім назвали дисидентом. Вчитель музики за фахом. Мав кілька ансамблів добре, що ми вже співали не те, що там партію. Очевидно, я це все ігнорував. Вирішив сам собі писати те, що я хотів. Став пісня витав. За вироками ми мав оцінити 20 роки. Я тільки був, правда, 16. Я був тому в таборі, коли вийшов Стус, Литвин, Тихий. Я почув, що в 76-му році в Києві створили Гельсінську групу. Я зрозумів, що моє місце серед тих хлопців. І коли я в 77-му звільнився, то я приїхав. Так я мав другий термін, так я мав потім. Хоч з другого мене заголовне випустили за день, до звільнення мене арештували. Але це окрема тема, а тепер про Богдана мого брата. Зараз я знаю, що це називається синдром Дауна. Ця дитина щось собі малювала цілий час. Мама казала, що я собі там базі. І мама підпалювала в печі, і я страшенно шокодумів. Бо коли мене привезли в табір в Мордовію, я вжахнувся. Я побачив тих людей, ті колони, тих таких стрижених, бо всі там пострижені, тих сіреньких костюмах, з собаками, з тими автоматами, тих, хто впливає. Я думаю, господи, може, це собака? Та може, це сам себе малював. І думаю, господи, яка ж містика. Я написав мамі, кажу, мамо, не викидайте ті малюнки. Ну, але хто це? Як тому я переконаюся? Я в 93-му вже у році, коли я собі передав помешкання в Києві, я Богдана забрав з мамою до Києва. Тут все стало пусткою. 2006 року я кожне літо їздив сюди, і тут викорчовував, приводив до порядку. Далі добудову там 2 поверхи для галереї. Хоч все це перекрив. Так виникла ця галерея. Богдан в Києві, я вже ті малюнки малював, очевидно, що він малював вже. Я вже то не викидав. Мені страшенно шкода, що тих малюнків, що не збиралося, ті ж, які в мене залишилися в пам'яті.
Це я умовно назвав приймила з Господа, натовп людей десь біля якогось храму. Але потім я вирішив не давати ніякі назви, бо я ставлю глядача перед фактом, що його так треба сприймати. Це щось духовне, а це раціо, це щось таке, трошки інші речі. Тобто, що це таке, я не знаю, що це таке, але це Богданів, це якась складна техніка, і як це розуміти, мені важко сказати. Ніхто навіть олівця його не вчив. Якби, може, вчив, то, можливо, були б якісь інші малюнки. Мені часто питають, чому не фарбом, бо це кольоровий олівець. Хай би ніхто йому не давав. Я знав, що я приїжджав з Борщова на мотоциклі, то привозив йому альбоми, формат такий А4 і кольорові олівці. Тому він так і малював кольоровими олівцями. Я часом дивився, як він починає малювати. Художники захоплені кажуть, дивіться, яка композиція, тут все правильно. Тут... Але ж Богдан не знає, що така композиція. Він часто починає з куточка малювати і здається, мабуть, з центру, ну, якось художник планувати ту свою роботу, картину. Мені таке враження, що він наперед, так би мовити, знав той сюжет, який має бути, і мабуть, дуже міг його починати малювати. Така от дивна техніка. Це кулькова ручка, це такий мурашник і натовп людей. Благодійний фонд, так вже називається Варія Богдана. Але власне цей фонд запроцькований, щоб при можливості мати кошти і людям такого, таким людям, щоб допомагати їм, щоб їм сприяти реалізувати себе, вийти в світ. Це Богданові малюнки також. Оскільки це була стайня тут наша, то я так тут тих козликів прилаштував. Тут також таке щось з худобою Богданів малюнок. Його любили тваринки. Я приходжу тут малюю, кури по ньому можуть скакати. Бо я приходжу, то кури тікають від мене. Хоч я їх ніколи не лякав. Але якась від мене і енергія інша в людині. Там сестра, я за твого сестру свою Марію каже, нам здається, вона там каже, нам здається, що Богдана краще розуміли рослини і тварини, ніж ми люди. Я чуюся винним перед цим чоловіком, бо я часом соромився ним, бо нормальний. Я їм часом забороняв туди йти, бо він підказав де між люди. Не треба було цього робити. Так, але я віддав цю шану цьому чоловіку перед Богом. Я зробив це, а там далі буде видно. Питають мене, чи тут хтось ходить. Та ніхто тут не ходить. Чи тут багато села було, та не було. Я мусив це зробити, і я це зробив. Прийде час, коли то буде цікаво людям. Ну, така от історія. Ну, ми вирішили вам її показати, оскільки вона пов'язана трохи із дітьми, і власне він вчитель, і дисидент. От. В нас надзвичайно різноманітні історії, які ну, об'єднує, напевно, найбільше те, що ми знімаємо людей, які щось роблять, що формує їх регіон. Щось привносять, змінюють, зберігають традиції, створюють щось абсолютно нове. Ми знімаємо там про людей, які роблять стартапи і ну, тобто від збереження якоїсь культурної спадщини до абсолютно нових проєктів. А вам можна пропозиції чи так, звісно. Перед кожною експедицією ми готуємося і ми шукаємо героїв. Я тільки хотіла питати, далі. Власне, от якщо, наприклад, зайти до нас, у нас є різні соцмережі. Є, скажімо, Facebook, в якому перед кожною експедицією ми анонсуємо, яка буде наступна експедиція. І, от, скажімо,
тут у нас виходять нові історії, і можна постійно слідкувати за тим, що нового в нас вийшло. Крім цього, ми постійно анонсуємо, куди ми їдемо найближчим часом. От один із таких анонсів експедиції. І тут є анкета, яку просто можна заповнити і порадити нам локацію, місце героя. Так, це, власне, так ось виглядає наш сайт. Ну, це тут через те, що проєкт дуже вузький, це мобільна його версія. На комп'ютері він трошки ширше, трошки зручніше не користуватися. От, ну, бачите, є як молоді в нас різноманітні герої, так і старші. Одна із наших тем, ми розповідаємо про об'єднані громади. Ми робимо цю спецтему спільно з німецьким фондом. Таким чином ми намагаємося показати, наскільки є крутий досвід громад в різних куточках України. Ми вибрали 11 громад фактично в усіх регіонах і показуємо зараз їх історії. У нас вже вийшло 5 чи 6. У нас 6, це такого цього сезону, а ми ще робили попередні бороси, тому що у нас 4 історії, чи 5 історій було. Ми дуже багато тем присвячуємо охороні природи і розповідаємо про тих, наприклад, тут дуже цікава історія, бо цей Володимир, він колишній мисливець, і він еволюціонував з мисливця в охоронця природи. Тобто він створив свій власний парк збереження диких тварин, де утримуються тварини, які вже не можуть жити на волі, оскільки вони вже приручені, а здебільшого яких вони відсуджують в цирків і в інших кварталі 95, да. От, можемо подивитись одну з історій теж про природу. Це місце називається Доможир під Львовом. Воно нещодавно створене. Зараз ми знаходимося в межах притулку Доможир. Це територія, яка є частиною біорезервату Росточа. Саме тут наші колеги з Австрії, Міжнародний фонд «Чотири лапи», вирішили організувати новий проєкт, який називається «Ведмежий притулок Доможир». Україна має великі проблеми з утриманням бурого ведмедя, який є в червоній книжці, в українській червоній книзі, тому що у нас буквально в живій природі залишилось близько 200 особ, приблизно така ж сама кількість проживає ще в неволі, я би сказав, в дуже жахливих умовах. Тому ми утримуємо їх тут, ми їм даємо друге життя, друге дихання. На 100% ми відновити ці всі умови не можемо, тому що тварина, яка побувала в неволі, вона вже, на жаль, ніколи не вернеться до дикої природи. У нас тут в цьому вольєрі, який десь приблизно 1.5 гектара, у нас два ведмедя, Тайсон і Машурка, які живуть в цьому вольєрі. Вони прибули до нас, Тайсон з мисливської станції біля Коломиї, а Машурка жила приватно, на ній тренували собаки. Коли ми їх привезли, що одного, що другого, вони не відчували і не знали, що таке дотик землі чи відчуття трави. От. Тому тут вони себе відчувають як на курорті. Я
як правило, вони дуже активні зранку і кінці дня. Тобто сонце вже більше не припікає, вони стають активніші. Тому що серед дня дуже часто вони можуть спати, наші тваринки, і навіть відвідувачі, ми не гарантуємо, що всі її чи побачать всіх, тому що вони мають свої теж такі безпечні місця. Ми також їм допомогли збудувати барлоги. І сподіваємося, вони будуть цієї зими спати. От якраз відбувається процес приготування їжі. Роман — це наш доглядач за тваринами. Якраз везе їжу. Настя супроводжує його, тому що вона знає, що сьогодні їжа буде подана біля басейну, мабуть. От це типовий набір їжі для наших тварин, скажімо, це їх вечеря. Це наші наймолодші ведмеді, Боді і Настя, вони друзі, вони разом впадають в зимову сплячку. Настя, як справжня жінка, ми їм допомогли, привезли соломи, Настя, як справжня жінка, затягувала тюки соломи всередину торні. Бодя в той час лежав на спині, і там був невеличкий кусочок дерева, він його пробував перекидати з лапи на лапу. І така красуня, вона така кроненька. Ти так гарно виглядаєш, тільки вона дуже ревнива до цих ведмедиків, які живуть в сусідньому вольєрі. Вона привикла домінувати, навіть інколи привикла домінувати над Бодією. І Бодія, як справжній мужчина, до якоїсь певної міри терпить, а далі показує свій характер. Христина, це, бачите, вона настільки світленька. Насправді це підвид бурого ведмедя, це дуже старенька ведмедиця, циркова, навіть вона була зіркою кіно, якісь розважальні передачі. Я знаю, що вроді, коли 95-й квартал «Лада Яму» розігрував, то вона там приймала участь. Тобто вона була зірка, і ясно, що господар її не хотів віддавати, більше того, але він тримав її в автобусі. Ми звернулись і до активістів, і до екологічної інспекції Львівської області з проханням втрутитись і вилучити, і припинити цю експлуатацію. Ми маємо перелік ведмедів, які знаходяться в неволі по всій Україні. Тобто, наприклад, в нашому списку зараз десь до 40 тварин. Ну, на сьогодні ми говоримо про десяток ведмедів, яких ми прийняли вже. І на наступний рік ми ще розширюємо свої, ми будемо будувати ще два великих лісові вольєри, ми можемо ще прийняти додатково 5-6 тварин. На сьогодні ця територія, ми називаємо її перша фаза розвитку нашого притулку, включає 7,9 гектара, це три великі вольєри, кожен приблизно по 1,5 гектара. І ми маємо 4 реабілітаційні вольєри, кожен 1000 метрів квадратних. Підведена вода, електрика, відповідні доріжки мають бути зроблені. Наступний рік ми плануємо будувати 2 лісових вольєри, ще один ведмежий будинок. А взагалі проєкт розрахований на 20 років. І одне із планів, що ми хочемо збудувати величезний освітній центр дикої природи. Наш проєкт, перш за все, він
освітньо-пізнавальний, екологічний. Ми, організовуючи екскурсії, ми вчимо наших відвідувачів, як відноситись до дикої природи. Саме тим цікавий притулок, що ви можете побачити все, як, в принципі, відбувається в природі. Ми спілкуємося з людьми, які до нас приходять, і після відвідування нашого притулку, вони кажуть, ми вже не поведемо дітей в цирк. Ми бачимо, як це відбувається, ми бачимо, що це тварин використовують, ну, для того, щоб якісь задовольнити якісь такі миттєві потреби людей. Тобто, ще дуже важливо, щоб коли люди це бачать, вони переоцінюють, переосмислюють і дійсно міняється відношення до природи. І таким чином, якщо всі ми будемо, чим більше буде критична маса людей, які розуміють, що в природу втручатися не можна, тим самим збільшиться чи верне популяція тварин, які проживають в деяких умовах. Це, насправді, такий інструмент, який не є роздільним, а навпаки є об'єднуючим. Наприклад, я родом з Полісся, це місто Коростище поблизу Києва і Житомиру. І коли експедиція поїхала до Полтавщини, і я почув, як люди розмовляють там, я зрозумів, що це точно ті ж самі слова, точно ті ж самі якісь вирази, які я чув тільки там в себе десь, більше ніде не чув. І нам видається, що коли знаходиш якісь такі однокоріневі речі в різних регіонах, яких ти навіть, можливо, не сподівався знайти, це дуже такий об'єднуючий фактор. І це теж момент, який стирає внутрішні кордони. Цікаво те, що зараз буде наступна історія про харківську історію, про українську історію авіації. Дуже часто ми і для себе відкриваємо якісь не загальновідомі історичні факти, які лише на регіональному рівні групи ентузіастів і волонтерів підтримуються, щоб це просто не забули, і вони розказують це, ну, роблять цю інформацію публічною. Наприклад, для мене особисто ця історія, яка зараз буде тут, була таким відкриттям, що там в Українській Народній Республіці були авіаційні підрозділи, і вони були в Харкові в тому числі. Таке, можливо, подивитися. Тобто 4 – це команди перекидного судна,
оскільки ми не просто цивільна авіація, ми ще така велика, як авіація Української Народної Республіки. Тож погони були. Таким чином така приємність нас покоління. Я вам хочу сказати про історію. Я просто викладаю історію авіації кадетам. Харків знаходився Харківсько-Полтавський окремий авіаційний загін, який, до речі, дуже ефективно воював з бандами більшовицькими, які сховані в Україні. У Харкові були дуже різні історії. Історія Української Народної Республіки і авіації Української Народної Республіки. Справа в тому, що 70 років за часів Радянського Союзу все це знищувалося. Всі бажали знищити цю інформацію, також як правовно можна. Інформацію заперечувалася, вона немає і так далі. В Харкові також дуже багато було авіаторів за часів Української Народної Республіки. Ми коли літаємо, сьогодні напевно летіло, я кажу, ви розумієте, це те саме небо, в якому літали ті самі льотчики з 5 років тому. Ми також це все бачили, тільки трошки вже Харків змінився. Ось тут треба себе пам'ятати. Ідея дуже проста. Коли розпочалася збройна агресія, це знаєте, 14-й рік він нас змінив всіх. Тобто коли ми побачили, що треба захищати свою державу, треба бути корисним в своїй державі. Яким чином? У 2014 році всі зрозуміли, що ось цей час прийшов, коли просто сидіти осторонь, дивитись, не вийде, неможливо це. Кожен вибирав для себе, де бути. І що робити? От ми вибрали так, і шлях. Всі розуміли, що треба захищати. Тобто тут багато розмовляти не треба було. Треба захищати від руського міру. Як кажуть, руський мір дорівнює війна. Якщо тут з моєму поляку, то можна сказати, що це таке. Те саме було в Харкові. Але, на щастя, Харків відстояв. Почалося все з допомоги армії, з захисту, з Євромайдан. А все виросло в цивільний повітряний патруль. Виникла така ідея – об'єднати пілотів, які готові своєю технікою, своїми знаннями надавати підтримку Збройним силам, іншим силовим структурам, державі та її громадянам. Тобто повністю по аналогії з цивільним повітряним патрулем Сполучених Штатів був створений перший добровольчий авіаційний загін, в який війшли відповідні льотчики на своїй техніці. Починаючи з 2014 року, це було сприяння і Збройним силам, Службі безпеки України в подоланні терористичної загрози, сприяння аеромедичній евакуації. В 2016 році на базі першого добровольчого авіаційного загону був створений цивільний повітряний патруль. Це громадське формування, яке об'єднує пілотів, приватних пілотів, професійних пілотів, які літають в авіакомпаніях. Головне завдання – це те, що люди готові своїми знаннями, своєю технікою допомагати рідній державі. Відповідно до наших статутних завдань, у нас є чотири основні напрямки діяльності. Ну, перший – це сприяння Збройним силам, Служби безпеки України, Національній поліції у виконанні поставлених завдань по захисту нашої території. Відповідний меморандум у нас є з авіацією Державної прикордонної служби, підписаний про спільну діяльність, тобто сприяння і нашим прикордонникам в захисті на лінії державного кордону. Другий напрямок діяльності – це сприяння Державній службі надзвичайних ситуацій, подавання наслідків техногенних катастроф, аварій і так далі. Третій напрямок діяльності – це сприяння центрам екстреної медичної допомоги для найшвидшій доставці постраждалих поранених в лікувальні заклади. Тобто в тому випадку, якщо життю є якась загроза пацієнта, вилітає наш літак та доставляє як найкоротші терміни пацієнта в лікувальні заклади. І четвертий напрямок діяльності – це національне патріотичне виховання нашої молоді. У нас в організації функціонує авіаційний навчальний кадетський центр. Точно так, як в Сполучених Штатах, до речі, у них також є кадетська програма, набір 12 років в нашому кадетському центрі. Тобто у нас зараз близько 100 вихованців. Щиро віримо, що це майбутні пілоти. В складі нашої організації 4 оперативних командових, які знаходяться територіально в Києві, в Одесі, в Львові і в Харкові. Також в Харкові безпосередньо знаходиться департамент авіації спеціального призначення і створений в складі нашої організації з метою виконання авіаційних завдань.
середньому у нас кожен день, от, якщо казати по Дніпру, у нас постійно стоїть на чергуванні два літака, по Києву у нас два літака на чергуванні стоїть, по Сумам у нас також є. Тобто у нас по регіонах знаходяться ті літаки, які можуть виконувати завдання, також і Херсон, і Одеса, і Миколаїв. Ну, по Харкову це буде 5 літаків. Телефонує нам диспетчер Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, що треба летіти. Заїжджає швидка, лікар швидкої допомоги, анестезіолог, сідає в літак. Якщо говорити про таймінг, Лозова, ми проводили на тій неділі аеромедичну евакуацію дитини звідти, вони туди долетіли за 40 хвилин. В одному напрямку йде автомобіль швидкої, 4 години і 4 зворотні. 8 годин таймінг, так? У нас є 2 години. Дитина так погрузила літак, а евакуювала його без батьків, лікар анестезіолог лише на борту. Оце ж хлопець, 13 років. Він побачив літак. Вау, супер, я вже виздоровів, мені вже цікаво все. Так, він так має ще такий терапевтичний ефект. Одного разу ми евакуювали 5-річного хлопчика, до речі, також Лозової. Ярик Ярослав, я коли загрузили до літака, його з мамою разом евакуювали. Він так подивився і каже, тепер я самий крутий Ярик у сіло зові. Так що це факт, самий крутий Ярик у сіло зові. Взагалі, знаєте, таке почуття, коли ти перший раз рятуєш життя людини, от пам'ятаю свій перший аеромедичний виліт, це була дитина 5-річна з Черепоносковою травмою. Досить даних районів. І на цей підйом, ці емоції, коли ти врятував людське життя, це просто супер, це слава не передати. Це класно. От тому і приходять пілоти, які нам допомагають. Ми прилітаємо на аеродром, на цих літалах. І що цікаво, люди, коли бачать літак, то два фактори. Перше, що це літак прилетів, і хтось цього взагалі не чекає. Прилетів літак. Я прилетів літак. Прилетів літак. Тобто у людей з'являється гордість і за нашу державу, і за наше суспільство. І, знаєте, не все так погано в нашій державі. Взагалі, коли деякі мені опоненти говорять, о, чому держава не допомагає, це держава. Ви знаєте, держава також, це абстрактна річ. А що, ми не держава. Ми є не держава. Ми всі є держава. Почався в 2016 році. І ми просто розуміємо, що той весь маршрут, який ми проробили, і ті історії, які ми записали, половина, можливо, більше, вони були такі історії, взагалі з'явилися в просто майданному якомусь русі. Власне, як подібна історія. І це теж дуже важливо, що є фіксація того, як такі історії змінюють край, регіон, село чи просто якусь одну маленьку сім'ю? Навіть якщо казати про сам Ukrainer як проєкт, то ідею теж можна назвати постмайданною, бо фактично я жив за кордоном десь близько 5 років. Я виїхав, коли нас обрали президентом Януковича, і мені за кордоном було зараз трошки соромно за Україну. Я здебільшого подорожував, тобто я не їхав так назавжди за кордоном. От, але постійно була якась така постійні жарти, якісь питання такі не дуже приємні про те, як же ж так сталося, що в Україні такий президент. От, і, власне, в 2014 році ми з друзями в Південно-Східній Азії робили багато подій, які були присвячені тому, що відбувається на Майдані, взагалі, що відбувається в Україні, що таке Україна. Бо в той самий час, в
в тих самих містах, в Джакарті, в Куала-Лумпурі, такі самі події робило російське посольство, в якого було дуже багато грошей і бажання робити щось про Україну без участі українців, щоб показувати інакшу трошки картинку. І тоді там в мене було якесь розуміння, що потрібно робити проєкт, який розповідатиме, якою насправді є Україна. І я був теж репортером в Нідерландах під час референдуму цього, який стосувався участі України в асоціації з ЄС, і, власне, запитував багатьох нідерландців про те, чому ви голосуєте за, або чому ви голосуєте проти. І більшість з них, вони, в принципі, не розуміли, що таке Україна, хто такі українці, чим вони займаються. Тобто, наприклад, десь приблизно 20% відповідей було про те, що ми не хочемо більше румунів в Нідерландах. Ми голосуємо проти України, бо ми не хочемо більше румунів. І ну, я там не міг якось це коментувати особливо, бо я просто збирав інформацію, брав інтерв'ю, і, але емоції мене просто переповнювали, бо я розумів, що Україна не робить практично нічого для того, щоб розповідати про те, чим власне є Україна. Проти проголосували. Вони проголосували проти, але це на рішення про асоціацію все-таки не вплинуло. Воно просто її трошки відтермінувало, але це швидше. Ну, знову ж таки, там я навіть спілкувався з людиною, яка ініціювала цю всю компанію, і які невідомо звідки впали величезні гроші на цю компанію. Відомо, але не доведено. От. І, відповідно, це просто, ну, в інформаційному світі гроші дуже часто вирішують багато чого. Але Ukrainer функціонує як волонтерський проєкт. У нас понад 300 волонтерів, які створюють цей продукт. Зараз ми підтримуємося також кількома фондами, тобто ми не є повністю, тобто, умовно кажучи, ми маємо якусь частку грошей, яка покриває наші витрати. Це декілька комерційних компаній, які, власне, ну, частина з них долучилася до нас ще на старті проєкту, повірила в саму ідею. Це кілька фондів, це також на сайті є в нас можливість підтримати проєкт. Тобто є... Сайт так і називається. Так, Ukrainer.net. Бачите, тут є різні мови, можна перемикатися і вивчати живі для вас мови, наприклад, грузинську. Це, напевно, єдина інформація про Україну. Просто чи місце, чи ще. Так. Єдина проблема, що ми самі не знаємо, що там написано. Але у нас є друг нашого проєкту, волонтер Лаша із Тбілісі. І він вчився в Україні, і він знає українську мову досконало, хоча є дружина. І він це все нам робить, ми йому довіряємо. Насправді, так, на більшості версій є ціла команда. Грузинська версія — це всього дві людини. От, там, наприклад, грецька версія — це декілька пар, де українець або українка, що одружені там з греком або гречанкою і живуть, проживають в Греції, там відбувається таким чином, що українська частина сім'ї перекладає, а грецька частина вичитує ці матеріали. Та, тому що для кожної версії нам потрібен профрід, бо ну, ми там, відчуваємо відповідальність за те, яким це буде матеріал, щоб це не був, звісно, Google Translate якийсь. Ну і тут це наша команда, де ми декларуємо, що ми збираємо раз на рік 1 мільйон гривень. Це те, що потрібно нам на постійне існування. Mm-hmm.
Що про книжку? Ми вже сказали. Так. Ну, от я можу трошки розказати і показати. Так. Це, власне, такий продукт наш, який ми зібрали за 3 роки мандрів. І тут є представлений кожен регіон. Тут є ці історії, про які ми говорили. Це фотокниги, тут великі книги, великі фотографії з Коростища, наприклад, які є. Там тільки українською, так? Наразі тільки українською, але ми зараз готуємо вже англійською мовою, і вона буде дуже швидко, насправді. Тобто, скоро транзиція. Ну, так. Слід зазначити, що тут є QR-коди. І через телефон ви можете просто перейти на цю історію, подивитися лонгрід, прочитати, подивитися повне відео, фотографії подивитися, потім запіщені якісь історії. Так. Можемо зараз пустити 400 гривень. Можемо пустити книжки, щоб ви подивилися. Можна придбати? Якщо у вас є якісь питання, то у нас є 2 хвилини. Дві, я вже спочатку. Облежте, на випередку не працюю. Також скажу, що у нас є ще формат, який ми тут не показали. Це формат віртуальної реальності. Ми знімаємо відео 360 і наша ідея загалом це продовження теми енциклопедії і архіву. Наша ідея того, що ми архівуємо в віртуальній реальності 360 градусів те місце і той час, як ми зараз виглядає, тому що ми розуміємо, що можливо через певний час такого вже побачити не можемо. І це і мова людей, і пісні, і побут в будинках і тому подібне. І в нас є така фантазія, що ці матеріали там можуть потім бути десь в музеях, і через 50 років люди можуть вдягти окуляри, шолом і в віртуальній реальності повністю опинитися в тому ж самому місці і бути саме там. І чути ті звуки, і якби зануритися саме в той простір. Ну і ми презентуємо Україну теж за кордоном, і, наприклад, зараз наш VR-куточок буде частиною українського стенду у Франкфурті, на франкфуртській книжковій виставці, яка є найбільшою у світі. А можемо ще на секунду вимкнути світло? Я буквально одну секундочку покажу, просто як виглядає одна з наших VR-історій. Ну, тобто, в окулярах ви це бачите без скроєнгу. Дякуємо вам. Дякуємо.